Привіт! Сьогоднішня наша історія називається «Гроза всіх кур». З Біблії ми дізнаємося про те, що нам необхідно докладати зусиль, щоб бути в мирі зі всіма людьми. Та чи можливо це? Давай прочитаємо історію про одну курочку, яка здружилася із грізним собакою. Будка у Тузіка була великою та затишною. Вночі собака спав, зранку виповзав з неї, щоб побігати по городу і погрітися на сонечку. Тузік був добрим собакою, він навіть не зачіпав сусідського кота, який полюбляв пихато розгулювати по низькому паркану. Проте, коли через цей самий паркан пролітали сусідські кури, він сильно злився. Тузік одразу ж вдався на них із голосним гавкотом, намагаючись упіймати хоча б одну із них. Господар собаки боявся, що собака може розірвати сусідських кур, тому швидко перекидав їх назад через паркан. До одного разу, коли чоловік зранку вийшов у двір і помітив, що його собака скаче біля купи листя, намагаючись щось дістати звідти. Він тихо підкрався якнайближче і ахнув від здивування. Як виявилося, в купі листя ховалася молода курочка. Господар перелякався за неї. Але дивна курочка швидко вилізла зі свого укриття і побігла в будку до Тузіка. Собака, звісно ж, побіг за нею, але підбігши до будки і заглянувши туди, він одразу ж відстрибнув в сторону. А з будки, наче куля, вистрибнула курочка і почала атакувати Тузіка. Собака аж підскочив від несподіванки і помчав до купу листя. Уяви, курочка побігла за ним. О, то це вони граються один з одним, раптом зрозумів хазяїн. Одночас здивувався цьому. Він ще довго спостерігав за тим, як його грізний собака і маленька курочка грали в квача. Ця дивовижна історія відбувалася в реальному житті. А ти зрозумів урок? Навіть тварини вміють жити мирно. Помолися до Ісуса, щоб він допоміг тобі бути дружним зі всіма, з ким це можливо. А чи знаєш ти? Домашня курка здатна підлітати на висоту до 2 метрів. Пам'ятний вірш. Коли можливо, скільки це від вас залежить, будьте з усіма людьми в мирі. Послання до Римлян 12:18.